Так, сьогодні ми розглянемо чергову важливу тему для наших практик, для наших лабораторних. Минулого разу ми вивчили електронний цифровий підпис на базі схеми Ельгамаль. Але схема Ельгамаль запатентована була і дуже влучно створена свого часу. Вона включає в себе ще і інструмент забезпечення конфіденційності повідомлень. Тобто повністю схема Ельгамаль включає в себе весь комплекс криптографічного захисту, так же, як і алгоритм Раюса Шаміра Ейдельмана. Єдине тільки, що схема Ельгамаль дозволяє міняти, модифікувати два етапи своєї роботи. Перший етап – це фактично алгоритм Діффі-Хеллмана, узгодження єдиного секретного ключа на двох робочих місцях. А другий етап – це, власне, конфіденційне шифрування, яке не вимагає взагалі жодного алгоритму як такого, прив'язаного до цієї схеми, а може використовуватися будь-який симетричний криптоалгоритм. Ельгамаль використав множення на ключ і ділення на ключ, як шифрування і дешифрування. Це так звана була процедура похлігу Хеллмана. А взагалі-то сама схема запатентована, передбачає використання будь-якого симетричного криптоалгоритму, наприклад, DES, наприклад, потрійний DES, наприклад, AES там, і так далі. Тобто сама схема не обмежена. Завдяки цьому гнучкості цієї схема Ельгамаль знайшла одразу застосування у багатьох національних стандартах криптографічного перетворення даних. Ну що, я запускаю мою презентацію, і ми йдемо по цій презентації. Спочатку конспективно швидко розглянемо алгоритм Діффі-Хеллмана, бо без нього зрозуміти, як працює алгоритм Ельгамаль, важкувато. Хоча сама процедура Діффі-Хеллмана доволі проста. Тобто вони мають розглядатися у комплексі. Якщо ми говоримо про Ельгамаль, про конфіденційність, то без Діффі-Хеллмана нам нікуди не дітися. Навіть досі йдуть сперечання між нащадками, власниками патента, який вже давно втратив свій строк валідності, але заради чистоти експерименту сперечаються між собою, кому належить ідея Діффі-Хеллмана. Саме Діффі-Хеллману, які опублікували вперше цю ідею, чи Ельгамалю, який запатентував, або тим, хто тепер володіє патентом Ельгамаля. Ну, це вже такі курйози навколо наукові, але таке теж буває. Recording in progress. Спочатку ми розглянемо алгоритм Діффі-Хеллмана, а потім, власне, конфіденційність за схемою Ельгамаль. Задача, яка у алгоритму Діффі-Хеллмана, узгодження єдиного секретного ключа. Це якраз знімає ту проблему, яка існувала кілька тисяч років навколо симетричних криптоалгоритмів, одноключових. Один ключ і все. Потрібно його використати для зашифрування, а потім треба його знати на місці прийому криптограми з тим, щоб розшифрувати тим же самим ключом або його копією. Тепер з появою алгоритму Діффі-Хеллмана ця проблема знята. Ну, вже на протязі приблизно до 40 років, 35-36 років. Алгоритм призначений для узгодження єдиного секретного ключа на двох робочих станціях у незахищеному комунікаційному середовищі з метою застосування на наступному кроці симетричного криптоалгоритму у протоколі забезпечення конфіденційності повідомлень при їх передаванні. Ось Діффі-Хеллман зробили тільки узгодження ключа і все. Наприклад, під час комунікації виборців із виборчою комісією, виборча комісія, виборча дільниця чи її підрозділами. Короткі теоретичні відомості з алгоритму Діффі-Хеллмана. Ну, уявимо собі алфавіт МП. МП – це мультиплікативна множина чисел від 1 до P-1.
пам'ятаємо алфавіт у скінченному полі гула від 0 до p-1, а його підмножина без 0 від одиниці до p-1 – це мультиплікативна множина. Тобто множина елементів не нульових заданою на множині операцією множення. Ось МП має вигляд від одиниці 1, 2, 3 і так далі до p-1. Ну, візьмемо для прикладу 503, велике просте число 503. Воно не таке велике, але для навчальних задач, для розуміння того, що відбувається, достатньо. Від одиниці до 502 тоді буде наш алфавіт робочий. Нагадаю про теорему Ферма, мала теорема Ферма. W в степені p-1 зрівнюється з одиницею за модулем p. Це надзвичайно важливий результат, який використовується часто у асиметричних системах. Що таке модульна операція? Тут прописано, я не буду повторювати особливо. Еквіваленти модульних операцій. У теорії чисел W в степені x зрівнюється з C за модулем P. У звичайній алгебрі, яка нам більш притаманна і відома, C є залишком від J кратного віднімання модуля P від результату піднесення до степені W в степені x. Ну і залишок, як правило, як ми знаємо, лежить від діапазону від 0 до p-1, до менше p. Третій варіант одного і того ж процесу, одної і тої ж дії модульної операції. Це скорочений запис багатократного віднімання модуля p від якогось там числа. Ось W в степені x я розглядаємо як ділене. P дільник, багатократно, J кратно віднімаємо дільник. Тобто ділення у стовпчик цілих чисел. І остача приймається за результат модульної операції. Оце три варіанти є абсолютно точні еквіваленти одне одного. Як виглядає звичайне піднесення до степеня x? W в степені x дорівнює y. Це звичайне піднесення у звичайній алгебрі, елементарних функціях, де нема зараз тут модулювання. Нам потрібно. Пряма задача знайти Y. Тобто W нам відомо, X нам відомо, нам потрібно знайти Y. Взяли, піднесли до степеня і знайшли Y. А як виглядає звичайне логарифмування? Тобто нас цікавить інша задача. Нас цікавить обернена задача. Нам відомо W, відомо Y, треба знайти X, показник степеня. Проблем нема. Ми логарифмуємо ліву і праву частину. Вони не змінюють свої справедливості, це відношення. Далі розв'язуємо рівняння відносно х, як відношення логарифмів. Все, проблеми нема. Є пряма задача, є зворотня задача, обернена задача. Розв'язуємо рівняння відносно х. Це у звичайній алгебрі і елементарних функціях, коли є вираз без модулів. А ось як виглядає дискретне піднесення до степеня? Дискретне піднесення до степеня – це є додаткова дія, багатократно й кратне віднімання модуля, як я сказав, від результату W в степені x. І після багатократного віднімання отримаємо остачу C. Це пряма задача. А ось обернена задача. Нам відомі, уявімо собі, W, C, P, модуль P. Знайти x, степінь, у яку W підносилося. З цим величезна проблема. Це називається дискретне логарифмування. Якщо спробувати той же підхід, що і у звичайному логарифмуванні, ну давайте спробуємо. Прологарифмуємо ліву і праву частину. Логарифм W в степені x з одного боку, з іншого боку логарифм C. А що таке C? Дивимося сюди. У звичайній алгебрі це W в степені x мінус J разів P. Запишемо сюди замість C його вираз. І що ми маємо? Ми маємо, що x, який ми шукаємо, заховався у надрах суми під логарифмом. А логарифм суми, він і залишається логарифмом суми, і ніяк його точно перетворити нікуди неможливо. Тобто, витягнути звідси x ми не можемо. Ось це і є проблема дискретного логарифмування. Це є одна із нерозв'язаних на сьогодні математичних задач. Тому її і використали у якості бази, що забезпечує криптостійливість алгоритму Діффі-Хеллмана.
Да, дійсно, за останні там майже 40 років його експлуатації невідомо повідомлень про успішний злам, якийсь прямий злам алгоритму Діффі-Хеллмана. І він є практично чи не єдиним на сьогоднішній день алгоритмом, який забезпечує узгодження єдиного секретного ключа на двох, а то і є варіанти на декількох робочих місцях. Саме ця проблема дискретного алгоритмування є базою криптостійливості, криптоалгоритму. А оця операція W степені X зрівняється C за модулем P має назву одностороннє функціональне перетворення, яке принципово не має оберненого розв'язку. Ну і, власне, сам алгоритм Діффі-Хеллмана. Ось, згадаємо наш алфавіт AP від 0 до P-1. А від 0 в даному випадку до 502. Ну, мультиплікативна група, вона характерна для операції множення, а тут якраз операція багатократного множення. Тому розглядають, зазвичай, множину не нульових елементів, від одиниці до P, до P-1. І так, у середовищі спільного доступу для користувачів А і Б оголошуються загальні параметри P. Ми обрали 503, велике або дуже велике просте число. W – первісний елемент, або первісний корінь із одиниці, як його називають більш точно математики. Чому? Тому що, коли первісний елемент W піднести до степені P-1, ми отримаємо одиницю за модулем P. Ось тоді кажуть, що W є корінь, первісний корінь степені P-1 із одиниці. Ну, це суто формальна назва. Корені тут не добуваються. На першому кроці, незалежно один від одного, на станції А і на станції Б, користувачі А і Б генерують випадкові секретні локальні ключі. Кожен свій секретний ключ. XA, нехай буде 381. На станції Б, нехай буде XB, 422. Випадковим чином згенеровано. Вони нікому не повідомляються, використовуються тільки на цих робочих місцях. На другому кроці, на станції А і Б обчислюються свої публічні ключі, які можна буде публікувати. За схемою, той, що ви бачили, дискретне піднесення до степені. W, первісний елемент, підноситься до степені XA, локального секретного ключа станції А за модулем P. Ну, у нас 5 W у степені 381, місцевий локальний ключ. За модулем 503, це буде 87. На станції B, YB. W первісний у степені XB місцевого локального секретного ключа за модулем P. 5 у степені 422, ось воно 422, секретний ключ, за модулем 503 і буде 292. Далі вони обмінюються публічними ключами. Ключ YB 292 передається на сторону А, а ключ 87 YA станції А передається на сторону Б. Тепер кожна сторона виконує третій крок і останній крок в алгоритмі Діффі-Хеллмана, власне, створення єдиного секретного ключа К на своїх робочих місцях. К обчислюється як відкритий публічний ключ протилежної сторони, піднесений до степеня свого локального секретного ключа. Тобто 292 – це був відкритий ключ станції Б. Підноситься до степені 381 місцевого локального секретного ключа. І отримаємо що? 446. На станції Б 87. Це публічний ключ станції А. Підноситься до степеня секретного ключа станції Б 422. Вона і тільки вона знає цей ключ. За модулем 503. І ми отримаємо те ж саме число. 446. Це не фокуси, це так звана сучасна алгебра, або її розділ скінченний поля Галуа, або ж мультиплікативна група. На двох станціях узгоджено єдиний секретний ключ К. Ось все. Це алгоритм Діффі-Хеллмана. Узгодили єдиний ключ. Тепер можна використати будь-який симетричний криптоалгоритм. На ключі 446 зашифрувати якесь повідомлення. На ключі 446, який окремо створено на станції Б, наприклад, вона приймальний пункт, дешифрувати криптограму. Ключ один єдиний.
Або ці значення використовують як ініціюючий вектор для генерування криптографічно гарних ключів для симетричного криптоалгоритму. Є ще цілий сон додаткових задач, підготовчих задач для підготовки гарних ключів, підготовки гарної роботи. Тобто безліч проблем ще вирішується додатково, але сама сутність алгоритму DFT-ного створення і узгодження єдиного ключа на різних робочих місцях без передачі через канал зв'язку секретної інформації. Тобто секретний канал з тих пір перестав бути актуальним, він не потрібен. Що має криптоаналітик? Він перехоплює наступні відомості. Опубліковані відкриті були P і W, перевісний елемент. Через відкритий канал передавалися відкриті ключі YA, YB, 87 і 292. Мета криптоаналітика – отримати ключка. Єдине число, яке згенеровано на обох робочих місцях. А для цього йому потрібні локальні ключі, секретні XA та XB. Криптоаналітик спробує скласти систему рівнянь. Ось два рівняння відносно YB, YA, відкритих ключів, публічних ключів. Він знає, що 292, відкритий ключ YB, це число 5 у степені XB мінус J503. А YA 87. Це 5 степені XA мінус I разів 503. Все. Він має проблему. Кількість незалежних рівнянь, які може скласти, тут 2, а кількість невідомих – 4. Криптоаналітик не зможе розв'язати цю проблему за осяжний обсяг часу, тому що кожного разу система незалежних рівнянь, яку він зможе скласти, матиме кількість невідомих, що у 2 рази гарантовано перевищує кількість незалежних рівнянь у системі. Єдиний шлях, що у нього залишається, це прямий перебір варіантів J, I з розв'язком системи рівнянь відносно XA та XB. Кожного разу система рівнянь складена криптоаналітиком матиме кількість невідомих, яка вдвічі перевищуватиме кількість незалежних рівнянь в системі. У такому разі математики кажуть, що система рівнянь має нечисленну кількість розв'язків. А це і є математичним підґрунтям прямого перебору ключів, варіантів розв'язку. Метод Brutal Force Attack. Ось це основне про криптоалгоритм Діффі-Гелмана. Ну, тут є приблизний розв'язок, не розв'язок, а приблизне обчислення ресурсів, витрат ресурсів для перебору таких ключів. Ну, уявимо собі, що реальний розмір P алфавіта до 1000 десяткових розрядів. І відповідно алфавіт AP або MP можна обчислити порядок потрібних витрат часу. Ну, проведемо приблизний розрахунок. Уявімо, що XA, наприклад, довжиною у 1000 десяткових розрядів. У прикладі вище ми бачили 3 десяткових розряди. Кількість можливих варіантів ключа складе 10 у степені 1000. Лише один із них є достовірним. 10 в степені 1000. І тільки один із них є достовірним. Приймемо продуктивність обчислювальної техніки у криптоаналітика з розрахунку. Перевірка гіпотези про один ключ займає час дельта Т 1 мілісекунда, 10 в третьому степені секунди. Тоді час Т, потрібний криптоаналітику на перебір всіх варіантів ключів, складає Т множити на N. 10 мінус третьому степені множити на 10 в степені 1000. І ми отримаємо 10 в степені 997 секунд. Ну, це не вражає секунди. Так, давайте перетворимо в години. Поділимо на 3600 секунд у одній годині і отримаємо 10 в степені 993 годин. Ну, до доби, скільки діб потрібно буде? Ну, поділимо на 24 години у добі. І отримаємо один приблизно там, 0,15 на 10 в степені 992 діб. Ну, прийнято вираховувати такий час у роках. Поділимо на 365 діб і отримаємо 3 приблизно на 10 в степені 989 років. Тобто
Цифри астрономічні, гігантські. Ці величини астрономічного порядку, і навіть якщо збільшити продуктивність техніки у 1000 разів, не одну мілісекунду, а одну мікросекунду, 10 мінус шостому степені, розпаралелити перевірку на ключ на 1000 потоків, тобто поставити 1000 систем і можливі варіанти ключів розділити на 1000 потоків, то ми у мільйон разів підвищимо швидкість роботи і отримаємо всього лише 3 на 10 в степені 983 років. Вочевидь, що вибори проходять набагато швидше, ніж криптоаналітик зможе знайти потрібне значення ключа. Ось те, що стосується алгоритму Діффі-Хелмана. Хто це знає, вивчав, я просто і нагадав, бо потрібно повторювати такі речі, щоб їх чітко знати і пам'ятати, бо не кожного дня ними користуємося усвідомлено. Далі ми переходимо до схеми Ельгамаль в режимі конфіденційності, тобто як забезпечити конфіденційність повідомлення при передаванні. Тобто це вже друга частина, яка приєднується до Діффі-Хелмана, разом об'єднуються вони і стають алгоритмом Ельгамаль для забезпечення конфіденційності. Зараз запущу презентацію. Ось, рухаємося далі. Алгоритм або схема Ельгамаль над скінченним полем Галуа. Забезпечення конфіденційності повідомлень. Ця схема забезпечує конфіденційність комунікаційного каналу між виборцем і виборчою комісією, виборчою комісією, дільницею тощо. Структурно на рівні протоколу існує схема Ельгамаль, яка складається із двох етапів, що я вже казав. Перше узгодження єдиного секретного ключа на двох місцях робочих. І друге зашифрування відправником повідомлення, бюлетеня, бланка, відповідь на запит, певний текст за протоколом. Тобто повідомлення М, числовий образ його М, число або послідовність чисел. Зашифрування на ключі К, який ми вже бачили, так, з отриманням криптограми Сі і передавання криптограми через незахищений комунікаційний канал до отримувача. Далі йде розшифрування криптограми Сі на стороні отримувача ключем К, тим же самим ключем симетричного підходу, симетричної системи. Двоетапна схема Ельгамаль орієнтована на застосування на другому етапі будь-якого симетричного алгоритму з єдиним секретним ключем. Це може бути DES, Triple DES, AES, DSTU тощо. Перший етап Ельгамаль за своєю сутністю є алгоритмом Діффі-Хелмана, можливо, з деякою модифікацією. Він і розв'язує ту задачу, що алгоритм Діффі-Хелмана – створення єдиного секретного ключа К на двох станціях незахищеного комунікаційного середовища. Це уже у виконанні Ельгамаль. Розглянемо варіант двоетапної схеми Ельгамаль із операціями множення повідомлення М на ключ К для шифрування і ділення на ключ К для дешифрування. У схемі Ельгамаль секретні локальні ключі, ключ шифрування, ключ дешифрування К не попадають у спільне середовище доступу і є недосяжними для зловмисників. Вони захищені математичною проблемою дискретного логарифмування, яка докладно представлена у лекції алгоритму Діффі-Хелмана. Якщо звернутися до прикладу Ельгамаль,
то можна побачити, скажімо, на прикладі ілюстративну біля калькуляторів в ексельних книгах, які я запропонував. Цю лекцію теж супроводжує ексельна книга, яку я трохи пізніше покажу. Вона має назву LK9-3 Diffie-Hellman GP. Там є аркуш 1, 2, 3 і 4. От перший аркуш Діфі-Хелман, другий аркуш Ель-Гамаль, ілюстрація, третій аркуш там пошук оберненого ключа, оберненого значення до ключа для алгоритму Ель-Гамаль. І четвертий це піднесення до степеня за модулем числа. Тобто все зібрано на чотирьох аркушах одної ексельної книги, можна потренуватися, якщо потрібно, швидко проникнути у тему для того, щоб отримати певні навички. Уявімо, що користувач А має намір передати конфіденційне повідомлення М237 до користувача Б через незахищене середовище спільного доступу, наприклад, інтернет. На першому етапі подібно алгоритму Діффі-Хеллмана, відбувається підготовка незалежно і асинхронно відкритих ключів Y-A та Y-B користувачів А та Б, після чого А і Б виконують обмін відкритими ключами між собою і створюють на своїх станціях єдиний секретний ключ К для наступних шифрування та дешифрування повідомлень. На другому етапі користувач А з ролью відправник, наприклад, зашифровує своє повідомлення М237 множенням на ключках. Отримує криптограму C M множити на К за модулем P. Тобто 237 множена на 429, ключ там у нас був, да, за модулем 503. Буде 67. Криптограма C 67 передається через незахищений канал зв'язку на сторону отримувача B. Криптограма може бути перехоплена криптоаналітиком. Йому відомі всі відкриті параметри сеансу комунікації P, W, YA, YB, C. Він не знає ключ К завдяки алгоритму Діффі-Хеллмана або процедурі, подібній до Діффі-Хеллмана. Отримувач Б знає ключ К, проте він не може застосувати його безпосередньо для розшифрування криптограми C. Відомо, що в скінчених полях Голуаджі FP операція ділення не визначена, але вона виконується дуже легко за допомогою пошука спочатку оберненого до дільника значення. Ми хочемо поділити на К ключ К при дешифруванні. Нам доведеться знайти К в мінус першому степені спочатку для ключа К, а потім помножити на обернене значення ту криптограму. Виконуємо обернення переборним методом, скористаємося знову ж таки ексельним калькулятором із того ж самої ж книги LK9-3. Там є аркуш 3 обернення елемента. Внесемо там 503 П у одну комірку, ключ К, який нам треба обернути, оберне значення для нього знайти, у іншу комірку, і знайдемо обернене значення у колонці H. Зараз я покажу цей калькулятор і прокоментую його. Ось перед вами цей калькулятор. Це аркуш перший Діффі-Хеллман. Тобто ось створення секретних ключів на першому кроці ліворуч, праворуч, станція А, станція Б. На другому кроці створення публічних ключів YA ліворуч, YB праворуч, потім обмін. Ключ YA в даному випадку 131 передається на сторону Б. Ключ відкритий YB користувача Б передається на сторону А. Ну, далі на третьому кроці вони генерують єдине секретне значення. Ось КА на стороні А 429, КБ на стороні Б 429. Це алгоритм Діффі-Хеллмана. А ось аркуш 2. Алгоритм Ель-Гамаль. Практично, дивіться, крок 1, 2, 3 на стороні А, кроки 1, 2, 3 на стороні Б виконані ті ж самі.
Обмін відкритими ключами відбувся у незахищеному середовищі посередині, розташованому. І знайдено єдиний ключ КА-429, КАБ-429. А ось далі, власне, сам алгоритм Ель-Гамаль перед вами, крок 4, це другий етап. Повідомлення М-237 потрібно зашифрувати, наприклад, на стороні А. А зашифрування виконується множенням М-237 множиться на К. Ось це саме 429. Помножили і отримали 67. Криптограма 67 передається на сторону Б отримувача. І там же розшифровується. Але для розшифрування потрібно криптограму С помножити на обернене значення до К. Обернене значення треба ще знайти. Ну, тут для навчальних задач запропоновано знайти за допомогою переборного алгоритму. Зараз ми його побачимо. Але у реальних системах потрібно використовувати розширений алгоритм Евкліда, який ми ще побачимо, з яким познайомимося в наступних зустрічах. Ось нам потрібно до числа 429 знайти обернене значення. Ось передбачаємо, що ми його знайшли. 469 є обернене до 429. Що значить обернене? Якщо помножити 429 на 469, це не є дріб, це ціле число із нашої множини. Якщо їх помножити, пряме і обернене значення, то ми отримаємо одиницю за модулем, який ми використовуємо у цьому прикладі. Модуль у нас тут 503. Ось він. За модулем 503 це добуток буде одиниця. Тому ми можемо використати тепер обернене значення для виконання еквівалентної операції діленню. Тобто множимо 67 криптограму на обернене значення до ключа 469 за модулем 503 і отримаємо відновлене значення повідомлення 237. Ось це весь Ель-Гамаль. І якщо коротко. Тепер як виконується обернення методом перебору? Ось тут є така закладочка, аркуш обернення елементів. Обернення елементів виконується дуже швидко. Якщо запрограмувати кожну комірку на великий діапазон комірок, на використання оцього визначення, визначення оберненого елемента. Обернений елемент – це такий, який, будучи множений на прямий елемент, дає одиницю за модулем P. Все визначення. Його розкривають у звичайній алгебрі. Обернене значення дорівнює одиниця плюс JP в чисельнику ділимо на K. Задаємо K. Модуль і багатократно обчислюємо, змінюючи значення йод. От в цьому перебор і полягає кратність входження модуля P – йод. Ми міняємо. Ось йод, варіативна частина, цілий стовпчик у нас є, прогресія 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, до значень не менших, ніж P. І ми бачимо, якщо на першому кроці вносимо модуль P ось сюди, число К, до якого хочемо знайти обернене значення, вносимо ось цю комірку, то далі, ось в комірці К в мінус першому степені, ми бачимо безліч дробових значень. І тільки одне єдине в діапазоні буде відповідати цілому значенню. Буде цілим. Щоб полегшити пошук цілого значення, шукаємо ось тут, під пунктом 3, шукати. Що це шукаємо? Ціле значення. К обернене. І друга умова, К має бути не більше П. Менше П, тобто точно менше П. Шукаємо ціле значення. Йдемо вниз. Ось побачили. Перше значення, воно єдине значення у діапазоні заданому менше П. 469. Це ціле число. Бачимо у дробовому, скажімо, варіанті, воно має після коми всі нулі. Якщо продовжити далі, кількість нулів, кількість десяткових цифр додати, там будуть тільки нулі. Всі сусідні числа, всі інші числа в цьому діапазоні є дробовими, не є цілими.
А ціле число, яке відповідає оберненому, вимозі оберненості, воно тільки одне єдине, унікальне. Ось ми знайшли обернене значення. Ну і для того, щоб підносити до степені число швидко, можна скористатися четвертим пунктом. Четверта тут сторіночка є, аркуш, який дозволяє виконати піднесення до степені. Ну, наприклад, якщо 5, вносимо П в цю комірку, Б, 8, далі вносимо 5, число, яке хочемо піднести до степені, Й, степінь, який вносимо. Наприклад, 5 у квадраті – це буде 25 у другому степені. 5 у третьому степені буде 125 за модулом 503. Це не перевищує ще 503. А ось далі вже йде, власне, модульні результати. Ну, наприклад, 5 у степені 127. Шукаємо степінь 127 в цій колонці. 127. Знайшли. Ось, 127. Результат буде 5 в степені 127 за модулом 503. 116. Щоб шукати було легше, тут є такий засіб, інструмент в Excel. Шукати бінокль, значок бінокля. Якщо запустити і налаштувати, як тут в лекції прописано, то далі можна ставити курсор, наприклад, у першу комірку показника степені. Сюди записати бажаний степінь, наприклад, 340. Натиснути знайти далі. Воно моментально знаходить нам потрібне число, степінь 340. Результат буде 131. Це якраз результат 131, використаний, наприклад, у алгоритмі Діффі-Хеллмана тут. От 131. 5 у степені 340 зрівнюється зі 131. Калькулятор універсальний, можна міняти і значення P. Можна міняти значення числа, яке підносимо до степені. І можна тут виконувати дві задачі. Перша – пошук, власне, первісного елемента для мультиплікативної групи. І друга задача – це піднесення просто якихось чисел до степеня, з бажаного степеня за певним модулем, тим чи іншим модулем. Так. Продовжуємо. Повертаємося до тексту. Таким чином, користувач B, праворуч розташований, відновлює значення M у нас, множачи криптограму C на обернене значення за модулем P. Тобто 67 він множить на 469 за модулем 503 і отримує 237. Тобто він відновив значення M. Повідомлення М237 передано від станції А до станції Б за схемою Гальгамаль конфіденційно. Тобто криптограму за осяжний обсяг часу розшифрувати ніхто не зможе, тому що не знає ключа зашифрування або ключа дешифрування. І не знає секретних ключів на місцях комунікаторів А і Б. Задача забезпечення конфіденційності повідомлень. Алгоритм Ельгамаль, схема Ельгамаль над скінченим полем GFP без залучення операції обернення ключа К на боці отримувача. О, зараз ми шукали обернене значення методом перебору кратності входження модуля P у число. Це може виконати і криптоаналітик. Різниця між нами і криптоаналітиком в тому полягає, що в реальних системах, які ми мусимо використовувати, алфавіти мають дуже великий розмір. Числа із алфавітів мають розмір до тисячі десяткових розрядів. Тому ми, користуючись ними, знаємо, як це виконати, і виконуємо. Частина інформації втрачається у вигляді при обробці даних, у вигляді кратності входження модуля P. Ця інформація втрачається, і криптоаналітику вона невідома.
А раз так, криптоаналітику залишається прямий перебір ключів і заосяжний обсяг часу. Він не може швидко знайти, розшифрувати те чи інше повідомлення. В цьому і полягає смисл, сенс назви асиметричної криптоалгоритми. Асиметрія тут полягає в тому, що легальний користувач робить роботу швидко, легально, а нелегальний користувач, криптоаналітик, не має такої змоги і змушений витрачати величезну кількість ресурсів, часу на розшифрування. Але операція обернення ключа К на боці отримувача для дешифрування криптограми у варіанті схеми Ельгамаль, що наведений був вище, вона хоч і має ефективну процедуру виконання, розширений алгоритм Евкліда, який може виконати і криптоаналітик. Проте все ж вона залишається найресурсоємнішою з усіх арифметичних операцій над GFP у криптографії. Що може зробити криптоаналітик? Якщо він докопається дістанеться до ключа К, то він може обернути його за алгоритм, розширеним алгоритмом Евкліда, так же, як і ми можемо це зробити. Але в тому-то і справа, що криптоаналітику не вдасться за осяжний, прийнятний для нього обсяг часу знайти секретні дані, добратися до ключа К. Оця асиметрія і тримає на плаву ці методи вже 4 десятиліття. Але ж легальним користувачам в даному варіанті потрібно на приймальному боці виконувати, обчисливши ключ К, ще і його обернення, мультиплікативне обернення. Це є одна із найресурсоємнішої задач у всіх алгоритмах, де вона використовується, обернення елементів мультиплікативної групи. Зрозуміло, є бажання позбутися зайвих витрат ресурсів обчислювальної підсистеми за рахунок уникнення окремої операції мультиплікативного обернення узгодженого секретного ключа К на боці отримувача криптограми. Чи можливо досягти такого покращення? Відповідь виявляється позитивною. Можливо, створити варіант криптоалгоритму Ельгамаль за схемою Ельгамаль, який дозволить уникнути необхідності обернення ключа К на приймальному боці, а замінить це одразу прямим обчисленням оберненого значення. Так і поступив свого часу Ельгамаль, що й дозволило йому дуже красиву систему створити і запатентувати її. Проаналізуємо уважно кроки наведеної схеми Ельгамаль, наведеної вище. Ми її повторимо тут. Нехай повідомлення М треба передати від А до Б. Ось розглянемо сценарну таблицю, сценарій. Таблиця 1. Кроки схеми Ельгамаль, шифрування і дешифрування. Та сама схема, яка була виконана трохи вище. Кроки 1, 2, 3, 4. Перші, другі, треті кроки, власне, є кроки подібні до алгоритму Діффі-Хелмана узгодження єдиного ключа на двох робочих станціях. Станція А, уявимо собі, що це відправник, яка буде відправляти повідомлення М до станції Б, її роль отримувач. У відкритому каналі публікуються параметри P, велике просте число, обмежник алфавіту, дубль – первісний елемент, який використовується в даному сеансі. На першому кроці станція А і Б генерує секретні ключі XA, XB, свої власні секретні локальні ключі. На другому кроці вони готують публічні ключі YA, YB за схемою W в степені X за модулем P, тобто дискретне піднесення до степені секретного локального ключа на стороні А окремо, на стороні Б окремо. Потім обмін цими ключами відбувається. І на третьому кроці вони вже утворюють узгоджений ключ на кожне для себе, але всі ці ключі будуть співпадати. От ключ КА обчислюється як відкритий ключ
протилежної станції сторони у степені свого власного секретного ключа XK за модулем P. КБ буде як YK в степені XB за модулем P. Добре. Ну і на четвертому кроці у Ельгамаль було таке. Криптограма C утворюється як M, повідомлення, що треба зашифрувати, множиться на K ключ. К, А, К, Б дорівнюють одне одному, позначаємо його К, єдине значення, множимо на К, на ключ. За модулем П криптограму передаємо на сторону отримувача на четвертому кроці. І отримувач на четвертому кроці відновлює М повідомлення, множачи криптограму С на обернене значення до ключа К в мінус першому степені за модулем П. Як дізнається отримувач К в мінус першому степені? Виконає обернення значення КБ, тобто ключа КБ, отриманого на його стороні. Нагадаю, КБ точно дорівнює КА. Це є одне єдине значення. В чому проблема? На станції Б потрібен додатковий крок обернення узгодженого ключа КБ, що дорівнює К. І отримання К в мінус першому степені за модулем П. Ось, щоб оцю операцію відновлення, розшифрування виконати, потрібно обернене значення до КБ. Це є ресурсоємним і нераціональним. За кроком 3 ключ К формується наступним чином. Крок 3 у нас. Ось, аналізуємо більш детально. Крок 3, ключ, і на лівій стороні, і на стороні Б, отримуючи, утворюється одним і тим же чином. Дискретним піднесенням відкритого ключа протилежної станції до степеня свого локального секретного ключа. Тобто, узагально кажучи, КВ на станції, для якої готується ключ, YU станції протилежної, підноситься до степень XV місцевого локального секретного ключа за модулем P. Ну і якщо згадати YU, є W степені XU, воно ще підноситься до степені XV. І або буде W база, первісний елемент, у степені добуток XU на XV за модулем P. V – ім'я станції, для якої готується спільний секретний ключ K. YU – відкритий ключ протилежної станції з іменем U. А XV – локальний секретний ключ відповідної станції V, для якої ключ готується. Ключ відкритий. Ключ зашифрування. Або дешифрування. Так, для станції А готується ключ КА. КА. YB в степені XA зрівнюється з W в степені XB, і ще оце воно підноситься до степені XA як результат. Тобто, по суті, W в степені добуток XB XA за модулем P. А для станції B готується ключ, те, що ми вже бачили, КБ як YA. Відкритий ключ станції А підноситься у степень місцевого ключа, секретного ключа станції Б, XB. Якщо згадати YA, як отримано, як первісний елемент W в степені XA. І тепер цей результат підноситься до степені XB. За модулем P не забуваємо. В результаті ми отримаємо базу W в степені добуток XA на XB за модулем P. Тобто це є одне і те ж саме значення за виразом. Вочевидь, КА дорівнює КБ. І позначаємо єдиною літерою К. W в степені добуток XA на XB за модулем P. Для дешифрування отримувач має знайти обернене значення. Таке, що обернене значення множене на пряме значення ключа К зрівнюється з одиницею за модулем P. З огляду на вираз 6, ось цей вище, W в степені добуток секретних ключів. Добуток секретних ключів невідомий.
тобто відомий на двох станціях. А ось окремі співвиножники того добутку відомі тільки окремим користувачам А і Б, і ніхто із них не знає два таких множника того самого добутку. З огляду на цей вираз 6, робимо висновок, що обернене значення К мінус першому степені має бути обчислено як W в степені добуток XA на XB в мінус першому степені, формально кажучи, так. Тобто знак мінус підносимо всередину дужок у показнику степені. Тобто W в степені мінус XA множе на XB добуток за модулем P. Запишемо вираз наступним чином. Додамо формальну одиницю як співмножик, або виділимо формальну одиницю. К мінус першому степені, ось це вираз 8, можна записати, зрівнюється з одиницею, множеною на W в степені мінус А XB за модулем P. А тепер врахуємо малу теорему Ферма. W в степені P мінус 1 зрівнюється з одиницею за модулем P. Але врахуємо її в наступній формі. Домножимо показник на число J, тобто піднесемо ліву і праву частину теореми Ферма у значення цілого значення J. Тоді отримуємо W в степені P мінус 1 множений на J зрівнюється з одиницею, бо одиниця в будь-якій степені є одиниця. Ми отримали формальну одиницю у бажаній формі W в степені P мінус 1 J. Вираз 11, оцей 11, є демонстрацією циклічності, властивою елементам мультиплікативної групи МП із ЖФП. Замінимо одиницю у виразі 9 на ліву частину 11. Ліва частина 11, оця, яку ми сконструювали. І маємо далі. К мінус першому степені зрівнюється з одиницею, множеною на W в степені мінус добуток XA, XB. Одиницю замінимо на W в степені P мінус 1, J. Ну і множимо тепер на W в степені мінус XA, XB. Бачимо, що тут одна і та база. І тепер бачимо W в степені P мінус 1, J мінус XA, XB за модулем P. Локальні секретні ключі XA та XB суть цілі числа. Тому ми можемо прийняти в одному випадку значення J. Ми його не знаємо. Це просто кратність входження величини P мінус 1 числа Ейлера у показник степені. Але ми можемо собі уявити його як деяке ціле число і прийняти навіть як конкретне значення. В одному випадку приймемо J як XA ціле число, а в іншому випадку J приймемо як XB теж ціле число. І тоді розщепляємо на два потоки розгляду цю тему. Ми отримаємо наступні два варіанти сценаріїв. Варіант перший для виразу 12, який там був, ось цей, J дорівнює XA. Покладемо J дорівнює XA. Тоді в цьому випадку А буде відправник, а Б буде отримувач. Чому? Побачимо згодом. У нас вийде так. К мінус першому степені зрівнюється із W в степені P мінус 1, множити тепер не на J, а на його значення XA. Мінус XA множене на XB. Тепер ми можемо винести за дужки у показнику степені значення XA і отримати W в степені P мінус 1 мінус XB множене на XA. Перепишемо у показнику степені, можна поміняти місцями, тобто комутативність виконати. Перепишемо W в степені XA на першій позиції, множено на P мінус 1 мінус XB. Тобто поміняли місцями множники. І відділимо дужками. W у степені XA відділяємо в дужки. І тепер цей результат W в степені XA залишається піднести до степені P мінус 1 мінус XB. Ось що тут залишилось. І все це за модулем P. Тобто ми перетворили значення К мінус першому степені у таку форму 13.
З урахуванням записів у таблиці 1, крок 2, ми бачимо, що W в степені XA за модулем P – це є YA, відкритий ключ станції A. Дивимось таблицю. Ось вона. YA є W в степені XA за модулем P – це відкритий ключ станції A. Вираз 13. 14. 8. W степені XA за модулем P – це є YA, відкритий ключ станції A. Звідси ми знаходимо, що ключ дешифрування дорівнює K мінус першому степені. Це вже ключ дешифрування. Це ціле число в нашому діапазоні від одиниці до P мінус 1, на яке ми мусимо множити криптограму. А де ми можемо це зробити? На станції B. Тому що тільки на станції B відомий секретний ключ XB. І тільки на станцію B приходить відкритий ключ YA. Всі ці дані тепер відомі на станції B, якщо станція B отримувати. І тоді одразу, без всяких обернень мультиплікативних ключа K, можна обчислити ключ K в мінус першому степені. Тобто обернене значення одразу обчислюється. Ми отримали YA, відкритий ключ протилежної станції від правника A. Підносимо його до степені не просто там XB, а до степені P мінус 1 мінус XB за модулем P. І отримуємо одразу значення, обернене значення, як ціле число в діапазоні від одиниці до P мінус 1. Показник степені P мінус 1 мінус XB у виразі є експонентою мультиплікативного обернення ключа K, яка дозволяє отримати не просто значення ключа K за виразом 6 з показником степені добуток XA на XB при W, але отримаємо значення оберненого ключа K мінус першому степені за виразами 8 там, і 15 з показником степені мінус XA XB при W. 15. Ось. Ось основний вираз, за яким ми отримаємо обернене значення для дешифрування на стороні B. Все це є наслідки властивості циклічності первісного елемента W із GFP, що має порядок P-1 у мультиплікативній групі MP. Елементи, циклічність елемента W. Первісного кореня із одиниці. Вираз 15 задає процедуру розщеплення дій акторів з отримання ключа дешифрування K мінус першому степені. Формальний запис, розглядайте це, я казав, як іерогліф певний, певну піктограму K із позначкою мінус 1 в версі. Ми пишемо і читаємо це як K мінус першому степені. Це формальна позначка для цілого числа, цілого, не дробного. На боці утримувача B. Розщеплення відбувається на двох учасників. У А роль відправник, і він виконує свою роль, обчислює YA і передає на сторону B. Потім А обчислює ключ, обчислює множення криптограму C і передає на сторону B. А ось B роль утримувач одразу обчислює K мінус першому степені, без всяких обернень. При цьому сценарій алгоритму Ельгамаль буде наступний. Ось так він буде виглядати. Нехай M394, N, і його треба передати від А до Б. Ось таблиця сценарію тепер виглядає так. Відкритий канал публікує 503 модуль W, перевісний елемент 5. М, повідомлення, яке треба зашифрувати і передати на сторону отримувача Б. 394, числовий образ повідомлення. XA, XB, секретні локальні ключі. Відкриті ключі обчислюються як W в степені секретного ключа, місцевого, локального. YA, YB, відкриті ключі. Обмін ключами відбувся. Далі на стороні А відправника обчислюємо ключ K для зашифрування. Як? Відкритий ключ протилежної сторони YB підноситься до степені XA, місцевого локального ключа. За модулем P. А на стороні отримувача одразу обчислюється K мінус першому степені
Як Y, ключ протилежної сторони Y, ось він, у степені P мінус 1 мінус XB за модулем P. Тобто треба взяти P 503 мінус 1 502 і відняти XB. XB 344 відняти, що отримали, оту степень треба піднести Y. І тоді число 64 є обернене значення до 448 за модулем P. Все. У нас нема ніяких обернень мультиплікативних. Ми не витрачаємо ресурси зайві. Тоді відправник на стороні А множить М на ключ К за модулем P. Отримує 462, а передає криптограму С на сторону B. На стороні B отримувати. Відновлює М криптограму С множить на К мінус першому степені за модулем P. І отримаю відновлення значення 394. Ось воно. Тепер докладніше. На кроці першому на станціях А і Б генерують випадковим чином секретні локальні ключі XA і XB. Ось вони. На кроці 2 на станціях А і Б обчислюють власні відкриті ключі YA та YB. Ось вони. І обмінюються відкритими ключами YA і YB. На кроці 3 на станції А відправник обчислює ключ К для зашифрування повідомлення М. Ключ К, ось він. Як відкритий публічний ключ протилежної сторони отримувача YB у степені XA 389 там було у степені 408. За модулем P 503 буде 448. На станції B отримувач обчислює ключ К в мінус першому степені за виразом 15 для дешифрування повідомлення М. Тобто ми хочемо ділити, але мусимо множити на мультиплікативне обернене значення до ключа. Ось Y К мінус першому, К в мінус першому степені, і ми отримаємо як Y А. Відкритий ключ відправника у степені P мінус 1 мінус XB. Тобто 488 у степені 502 мінус 344. P мінус 1 P 503 мінус 1 502 мінус 344. І буде 488. Піднести до степені 158 буде 64 за модулем P. Ну, в нашому прикладі P 503. Крок 4. На станції А відправник зашифровує повідомлення М і обчислює криптограму С. Ось множення. 394 множимо на 448. Буде 462 за модулем 503. Надсилаємо криптограму до отримувача Б через відкритий канал. На станції Б отримувач дешифрує криптограму С і обчислює повідомлення М. М зрівнюється із С, множене на К мінус першому степені. 462 множиться на 64. І отримуємо, це зрівнюється із 394 за модулем P 503. Вочевидь, повідомлення М 394 було конфіденційно передано через незахищене середовище спільному доступу відправником А до отримувача Б без виконання додаткової ресурсоємної операції обернення ключа К на станції Б. Криптоаналітик у даному сценарії здатен перехопити оголошені спільні параметри обміну 503, П – обмежник алфавіту, W – первісний елемент 5, YA – відкритий ключ станції А 488, YB 389 – це відкритий ключ станції Б, і криптограма С, яка була передана 462. Але криптоаналітик не здатен обчислити за осяжний обсяг часу секретні ключі XA і XB, а також ключі К зашифрування і К мінус першому степені дешифрування. Відповідно, він не зможе швидко дізнатися М. Повідомлення М. Тому і вважаємо, що повідомлення М було передано конфіденційно. Варіант другий. Пам'ятаєте, там був вираз, де ми
величині йод призначили ціле значення. XA. Тут призначимо XB. Це другий варіант. Тоді А буде отримувач, а Б відправник за результатом перетворень. Ще раз запишемо. К мінус першому степені зрівнюється із база W в степені P мінус 1 множене на J, заміняємо XB. Мінус XA XB. Доводок. Це зрівнюється із W в степені P мінус 1 мінус XA. І ми виносимо за дужки в показнику степені множник XB. Переписуємо за рахунок комутативності у показнику степеня W в степені XB множене на P мінус 1 мінус XA у дужка. А це якраз розділяється на два піднесення до степеня. W у степені XB виокремлюємо дужками W в степені XB і піднести це ще раз, піднести до степеня P мінус 1 мінус XA. І все це за модулем P. З урахуванням тої таблиці вище, сценарної таблиці 1, крок 2, ми знаходимо, що W в степені XB, перше це перше віднесення до степені, за модулом P, це є відкритий ключ станції B. Тому станція B, і тільки станція B може це зробити. Відкритий ключ B. Звідки знаходимо, що ключ дешифрування має дорівнювати K мінус першому степені YB у степені P мінус 1 мінус XA за модулем P. Це ключ дешифрування. І ми бачимо, це друге піднесення до степеня з участю секретного ключа XA. Оскільки секретний ключ XA відомий тільки станції А, то цю операцію можна зробити, виконати тільки на станції А. Тоді станція Б має роль уже відправник, і вона обчислює свій відкритий ключ YB ось таким чином, W степеня XB. А на станції А, одразу отримавши YB, можна обчислити вже і обернення до ключа для дешифрування значення K мінус першому степені, як YB в степені P мінус 1 мінус XA за модулем P. Показник степені P мінус 1 мінус XB у цьому виразі є експонентою мультиплікативного обернення ключа K, яка дозволяє отримати не просто значення ключа K з показником степені добудок XA на XB при W, але і значення оберного ключа К мінус першому степені за виразами там названим 21-23 із показником степені мінус XA множене на XB при W. Ось тут у нас якраз P мінус 1 мінус XA. Даруйте, тут має бути XA. Дякую, що підказали. XA. Все це є наслідками властивості циклічності первісного елемента W, що належить скінченному полю голова, і має порядок P-1 у мультиплікативній групі МП. Вираз 23, який ми тільки що з вами виправили, ось цей, дає процедуру розщеплення дій акторів із отримання ключа дешифрування К-1 степені на боці отримувача А на двох учасників. Учасник А. Роль отримувач. Учасник Б. Роль відправник. Відповідно, таблиці 3. Тепер сценарій. Таблиця 3 нижче. Тепер сценарій алгоритму Ель-Гамаль буде наступний. Нехай інше якесь значення М. 495. Треба передати від Б до А. Ось, М 495. Треба передати від Б до А. Як і раніше, кроки 1, 2, 3 – це кроки першої фази алгоритму Ель-Гамаль, подібні до алгоритму
Діфі-Хельмана. Але 1-2 – це точно ті самі кроки Діфі-Хельмана, а вже у Ель-Гамаль ми отримаємо наступне. На стороні відправника ключка зашифрування обчислюється як ключ протилежної сторони Y-A, який є відкритим ключем, був переданий сюди на сторону B, у степені XB місцевого локального ключа секретного за модулем P. А ось на стороні отримувача К мінус першому степені для розшифрування отримують як YB, відкритий ключ станції B відправника, у степені P мінус 1 мінус XA, секретний ключ локальний для станції А. Він відомий станції А. І тільки тут. За модулем P. Тоді відправник множить М495 на К ключка 394 за модулем P. Буде 369. Ця криптограма Сі передається на сторону отримувача через незахищений канал зв'язку. М відновлюється на стороні отримувача станції А як множення криптограми Сі на обернене значення ключа К мінус першому степені за модулем П. Ось це значення ключа було одразу обчислено тут без всяких мультиплікативних обернень. Ось крок А. Гаду 1 на станціях А і Б генерують випадкові локальні секретні ключі XA, XB. Нехай це буде 258 і 135. Крок 2 на станціях А та Б обчислюють власні відкриті ключі і обмінюються ними. Власне, первісний елемент в степені секретного локального ключа – це і є відкритий ключ станції А або Б. Крок 3. На станції Б відправник обчислює ключ К для зашифрування повідомлень К. Як YA, відкритий ключ протилежної станції, у степінь підносить свого секретного ключа. Буде 394. А на станції А отримувач обчислює вже обернене значення К мінус першому степені за виразом 23 для дешифрування повідомлення М, для відновлення повідомлення М. Ключ К мінус першому, ключ дешифрування обчислюється як YB у степені, ось в такому степені P мінус 1 і мінус XA. Бачимо 443 за модулем P 503. За модулем 503. Перевіримо обернення з цих ключів на станціях А і Б. К множити на К мінус першому степені. Тобто 394, ось воно вище, тут отримано 25 вираз. Множити на 443, 26 вираз. Їх добуток дає одиницю за модулем 503. Ну, модуль П є 503. У даному конкретному прикладі. Крок 4. На станції Б відправник зашифровує повідомлення М і обчислює криптограму Сі. М множити на К, на ключ. Множити просто за модулем П. Буде 369. І надсилає її до отримувача А через відкритий канал. На станції А отримувач дешифрує криптограму Сі і обчислює повідомлення М. Сі множити на К обернене значення. Тобто 369 криптограма множимо на 443 значення ключа оберненого дешифрування і відновлюємо значення 495. І все це за модулем P, модулем 503. Повідомлення М495 було конфіденційно передано через незахищене середовище спільного доступу відправником B до отримувача А без виконання додаткової ресурсоємної операції обернення ключа А на боці А. Криптоаналітик в даному сценарії здатен перехопити оголошені спільні параметри обміну 503, 5, первісний елемент, P503, обмежник множини, YA, відкритий ключ, YB, відкритий ключ, C, криптограма, 369.
Він не здатен обчислити заосяжний обсяг часу, секретні ключі XA, XB, ключ шифрування K, ключ дешифрування K мінус першому степені. Відповідно, не зможе швидко дізнатися M. Це текст лекції, який доступний уже у спільному доступі у навчальних матеріалах. Я його сьогодні поправлю, виставлю після лекції. Можна користуватися. Зараз я покажу іще калькулятор, ілюстрацію алгоритму на калькуляторі Excel-ному. Так, ось у нас є така закладочка 2, у якій є, власне, наш алгоритм Ель-Гамаль. Правда, цей алгоритм тут з оберненням. Я його вже показував. Ще раз просто показую. Обернення елементів. Ключка. Треба знайти обернене значення, і тільки потім можна розшифрувати множачі криптограму C на обернене значення за модулем. Але звертаю увагу на те, що патент схеми Ель-Гамаль містить якраз варіант, який не вимагає виконувати мультиплікативне обернення, а пропонує одразу обчислювати обернене значення ключа дешифрування на місці прийому, на місці отримувача. Тобто підносимо ключ відкритий протилежної сторони одразу у степень P-1 мінус секретний ключ локальний, місцевий, де відбувається дешифрування. Ще і дає нам обернене значення, тому що обчислюється все за модулем P. Обернене значення до ключа, яким зашифровувалася криптограма. Так, я доповів вам все, що я хотів сьогодні доповісти. Чи є у вас до мене запитання на даний момент? Recording stopped. Якщо немає запитань, тоді я не буду вас затримувати. Можете бути вільні. Тоді бажаю вам успішної роботи на цьому тижні і до зустрічі через тиждень. Дякуємо за лекцію. Гарного дня. Дякую. До побачення. До побачення. До побачення.